Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні говоритимемо про проблеми соціуму, зокрема ейджизм. Чому пенсіонери цькують дітей і що з цим робити? Допоможе нам із цим розібратись Максим Реуцький, психолог. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня всім. Зовсім нещодавно суспільство сколихнув резонансний випадок, так, у Івано-Франківську, де дівчинка, яка скакала через скакалку біля під'їзду свого, так, викликала хвилю обурення, емоцій, засудження пенсіонерки, яка сиділа на лавці поряд. Розкажіть трошки про цей випадок і перше, що ви, ваша реакція перша. Ну, звичайно, я був дуже обурений, тому що я батько трьох дітей. Я нещодавно теж був учасником такої сцени, де шкільний двірник розказував моїм дітям, що треба піти з подвір'я, тому що вони граються в сніжки на шкільному подвір'ї. Діти на шкільному подвір'ї граються в сніг. Тобто, і спочатку це був просто невдоволений коментар, а потім пряма образа, на яку я відреагував емоційно. Ну, теж пообіцяв цьому дядьку його мітлу запровадити в певне місце за умов подальших коментарів щодо моїх дітей. Тобто, розумієте, є така ситуація, люди поважного віку раніше вважалися носіями якоїсь мудрості, якихось знань, тому що дожити до такого віку вважалося честю. Але це було давно, це було в первісно общинному ладі, так? Це було в середньовіччі, зараз інколи вік приходить один, без розуму і без мудрості. А навпаки, сьогодні підлітки і сьогодні діти адаптивніші, компетентніші в багатьох питаннях і розумніші від нас. Навіть сьогодні ми, діти, навчають там, мене там, дечому впровадженні з технікою, так, там, з гаджетами і так далі. Тобто це типовий приклад «поважай мене, бо я старша». Ну, це декілька причин має. По-перше, виховання в патріархальному соціумі, так, він досі лишається патріархальним. Друге, це... Знову ж таки, наслідки того ладу, з яким ми сьогодні боремося, да? Тобто там, де я старший, тобто, а ти дурний. Тобто це також боротьба з стереотипами. Так? Тобто, як багато коментарів, ми знаємо, молоко на губах не обсохло. Да? Там метрашка, два віршка. Тобто це все теж наслідки тієї культури, з якою ми зараз воюємо. Тобто це думка про те, що молодий має виконувати всі забаганки. Багато потворних явищ ми знаємо. Це дівчина в армії, так? Це теж звідси, до речі, йде. От, бо я старший. Не тому, що я розумніший, тому що можу навчити чомусь тебе. Просто тому, що я маю там поважний вік. Але поважний, вибачте, в чому? Так, про це дівчинка і сказала, в принципі, так? Коли її образила пенсіонерка, так? Вона прямо її в обличчя образи почала. Пенсіонерка швидко перейшла до брутальних висловлювань. Так. Тобто, фактично, вона стала здійснювати психологічне насильство. Тобто ми знаємо, що немає віку, немає статі, є просто насильство. І це вже була пряма образа, це фактично були вже дії, які могли бути зафіксовані, як дрібне хуліганство, як кажуть. Тобто за це ще можна було отримати навіть покарання? Легко. Тобто якщо поруч були батьки і якщо поруч був кваліфікований юрист, навіть патрульна поліція, тобто це можна було фіксувати як... прояв хуліганства. Тобто, ні за що дитина отримала брутальну лайку, її назвали, вибачте, продуктом обміну. Не будемо цитувати, так? Там її назвали ще там декількома словами, тобто, хоча жодної брутальної лайки у відповідь. І знову ж таки, якщо б це була б компанія біля генделику, я думаю, що жіночка подумала б 5 разів перед тим, як зробити такий коментар, бо отримала б відповідь якнайменше більш жорсткий коментар стосовно своїх слів. Але культурна, чемна дівчинка... Так, як ви оціните її поведінку? От таке хвиля обурення, емоції, негатив на неї сиплються. Дівчинка просто хотіла поскакати через скакалку, так? Є такий принцип, знаєте, коли ми не вступаємо в конфлікт, а ми питаємо, чому? От на що ви це кажете? От чому ви так вчиняєте? Тобто, власне, поясніть. Це принцип психологічного айкідо, і це ще більш дратує нападника. Тобто ще сильніше починає, вибачте, клитися оця субстанція, да, з людини. Тобто, коли людина вступає з вами в відкриту суперечку, а культурно питає, а чому, власне? А чому ви так вважаєте? А як ви вважаєте, чому ви праві? А чому я маю скакати десь в іншому місці, а не там, де мені зручно, безпечно, комфортно? Взагалі це мій будинок, ось він. Тобто, ось так це відбувається. Ось такі от своєрідні речі в нас поширені, тому що я ж кажу, в нас побутує такий стереотип, що от є певний вік, який чомусь там вважається поважним, хоча часто за цим віком, крім віку, нічого нема.
Пане Максиме, як ви вважаєте, чи можливо було взагалі вирішити цю ситуацію без жодного конфлікту? От одразу якось зреагувати, можливо, дівчинці, чи подзвонити, чи викликати когось, чи от уладнати цей конфлікт на нулі? Ну, фактично, на момент завершення ситуація вичерпується, бо коли навіть людина, яка в силу там вікових особливостей вже втратила можливість оцінювати об'єктивну реальність, та, вона все одно бачить, що всі її аргументи губляться, все, тобто вона виснажується все одно. Тобто, але там вже далі включився навчальний заклад, наскільки я знаю, та, стосовно цієї дівчинки. Так, розкажіть, ви ж відслідковували так ситуацію, бо це резонансний випадок, який викликав так, як психолога, так у вас теж свої резонансний оцінки. Випадок це в тому, що наша система освіти, знову ж таки, базується на тих самих принципах. Я старший, тому, будь ласка, підкоряйся і поважай мене. Там, от те, що там ви старший або ви вчитель, зовсім не дає права вам проявляти подібні речі. Тобто, ну, я розумію, що багато вчителів мають такий самий поважний вік, і тому адміністрація 100% вписалася за цю бабцю саме через це. Тобто, не тому, що там ми там якісь справедливі, чи якісь там щось виховуємо, тому що просто, ну, як це ми будемо хитати основи власного строю. Наша педагогіка досі не гуманна, вона базується на тих самих принципах, що цієї бабці. Ми старші, тому, будь ласка, підкоряйтеся нам. Тобто нема співпраці, є необхідність підкорятися і виконувати накази. Хоча, ну, знову ж таки, да, я працюю зі студентами і скажу, що інколи я бачу студентів, які перспективніші, ніж я в тому ж самому віці. Я цим захоплююся, це поважаю, я кажу, будь ласка, розвивайтеся. Але, я ж кажу, це не до нашої системи середньої освіти, де досі зберігаються, ну, найгірші традиції патріархального ладу. От, і це стосується і школи, і середніх навчальних закладів, і вищих. На жаль, це зберігається. Тому от з цим ще працювати і працювати. Сподіваюсь, Міністерство освіти на чолі з новим міністром розгляне і цю ситуацію теж як приклад для певних реформ і змін. Так, ми ще знаємо про позитивний результат так, цієї резонансної ситуації, про те, що суспільство стало на бік дівчинки і масово почало підтримувати і озвучувати, висвітлювати цю ситуацію. Розкажіть. Ну, я скажу, що я приєднався до цього заходу теж, до цього флешмобу, да, в мережі, тобто за хештегом «Ліза молодець», здається, так? Тому що мені подобається, що люди, навіть старші за мене, да, теж захоплюються тим, як людина молода обстоює свої права, обстоює коректно, обстоює аргументовано, обстоює, скажімо так, не на рівні цієї ж опонентки, так, а на рівні інтелігентному, на рівні європейському, на рівні, ну, навіть діалектичному. Тобто вона ставить питання, вона задає конкретні такі питання до своєї образниці, да, чому власне. Тобто як це дратує, як це гарно спрацьовує. Тобто і фактично такий стиль спілкування, він виділяє вас з сірої маси, да, і так люди можуть себе захистити. Тобто, ну, дівчина вела себе правильно, от я ж кажу, ну, от майже такий сократівський диспут. Тобто, а чому? А поясніть, а власне, чому ви так думаєте? І всі її питання розбиваються про таке дубове «потому що». Тому що я так хочу. Ні, шановна, так не буде. Ну, тобто, вже діють інші правила, інші закони. І знову ж таки, ми знаємо, що люди поважного віку, так, в Європі намагаються якомога довше лишатися молодими. А не навпаки бревіювати всюди тим, що вони от прожили велике, сповнене подіями життя. Спробуйте поступитися місцем у Європі там, людині поважного віку. А вас ще, ну, образяться, тому що вони вважають себе молодими. Вони їдуть у своїх справах, їдуть на роботу, займаються спортом, ведуть активний спосіб життя, а не сидять на лавочці і не строять там молоде покоління. Так, а порадьте як фахівець от підліткам і людям похилого віку. Що треба робити, щоб подібних ситуацій не виникало, як себе треба вести? Якщо ви батько неповнолітньої дитини, ти не знаєш, що за будь-які ситуації, де ущемлюються її права, де її ображають, вона має право подзвонити вам і отримати від вас захист. Навіть просто виклик поліції. Тобто все, що здійснювалося на цьому відео, має процесуальну оцінку, до речі. Деякі з дніпровських правозахисників одразу характеризували це як, ну, фактичний психологічний тиск, булінг і дрібне хуліганство, здається.
Тобто людина має знати свої права, і за будь-яких обставин можна подзвонити, там, викликати вас і вирішити цю ситуацію, ну, на рівних правових засадах. Ну, наша героїня вже повнолітня, тому вона сама могла легко вирішити це питання. Ну, можливо, там трошки не було рішучості викликати поліцію, так і описувати цю ситуацію. Але ситуація типова, і вчіть захищати своїх дітей. Запрошуйте до шкіл юристів, дільничних поліцейських, поліцейських офіцерів громади, тобто так, щоб вони пояснювали свої права. Це знакова ситуація. Вас не можуть вижимати з майданчика, тому що там комусь не подобається, що ви там граєтесь. Тобто діти не можуть бути тихими, вони не можуть бути зручними, вони мають жити своїм життям. І ще щодо батьків, які турбуються про, скажімо так, ну, суспільну думку, да, тихі та зручні діти в житті багато не добиваються ніколи. Тобто досягають вершин тільки ті, хто незручні, шумні і вміють обстоювати свої права. Тільки так. А чи часто ви зустрічаєтесь з такими випадками у Дніпрі, серед дніпрян? Ейджизм, цькування, булінг? Дивіться, ейджизм – дуже широке поняття насправді то. Навіть щодо нас, психологів, є ейджистські переконання, що психолог до 30 нічого не варто, як фахівець. Це перше. Ейджистські переконання є в сфері кадрового менеджменту, коли вам кажуть, ви занадто старший для цієї професії. Так? Це теж ейджизм. Ну, можливо, ви дійсно фахівець, у вас дійсно цікавий досвід, чи ви дуже молодий для цієї посади. Скажімо так, ну, тобто пробити оцю скляну стелю дуже інколи важко молодому працівникові, тому що от прийнято, що цю посаду обіймають після 40. А може він 25 вже готовий на це. Тобто нас ейджизму дуже багато в усіх сферах. Тобто, і відповідно, треба це фіксувати, обстоювати, піднімати і в колективі, і в профспілкових організаціях, і на рівні законів захисту своїх прав. Тобто це дуже широка тема, бо ми ще досі не можемо позбавитись патріархального ладу. Тобто де займають посаду, тому що настав вік, тому що є компетенції. Через це ми втрачаємо багато кваліфікованих кадрів, бо вони, ну, емігрують, виїжджають, тому що в їхньому віці їм можуть дати більше, на що вони заслуговують. Не тому, що от прийде скоро, він висадить там свій час. Ось так. Що ми можемо побажати глядачам? От, щоб ця ситуація не пройшла повз нашого суспільства, нашого життя? Ну, показати дітям, навчити їх навичкам грамотного протистояння. Тобто, щоб не перейти у цю межу і не стати теж агресором. Знову ж таки, ознайомити їх з правами. Тобто, і дійсно, ну, вмикатися, коли ви бачите подібне явище. Коли цькують, коли виганяють, коли забороняють. Там, ну, я скажу більше, тобто, я живу в приватному секторі. Життя з сусідами, які трошки старші за віком, це суцільний еджизм, коли тебе навчають життя майже щодня. В деяких ситуаціях доводиться обстоювати свої права в різних формах, ніколи не переходячи межу закону, так? Тобто, ну, це наше життя – це суцільний прояв і прояв стійкості щодо еджизму, переконань щодо того, як треба виховувати, як треба, скажімо так, навчати, як треба, ну, формувати особистість, особливо дитини. Але, будь ласка, це тільки ваша дитина, це тільки її життя, нікого не слухайте. Ось, але в межах закону. Так, поважайте себе, поважайте того, хто з вами, навіть якщо це дитина чи підліток, кожен має свої права. Нагадую, що сьогодні ми говорили про проблеми соціуму, зокрема ейджизм, та чому пенсіонери цькують дітей, що з цим робити. Гостем нашої студії був Максим Реуцький, психолог. Дякую вам, Максиму, за фахову підтримку і відповідь. З вами була Тетяна Кир'янова, зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».